Нові правила виплат біженцям в Німеччині. Відтепер українці мають повідомляти державу про кожне переміщення за кордон, щоб не лишитися виплат та пільг. Як саме здійснюється процедура оповіщення держави та що робити, якщо виплати було скасовано, про все це розповімо далі. Щоб отримувати допомогу, в Німеччині біженці мають бути присутніми під час реєстрації в центрі зайнятості та надання пільг, також відомому як джоб-центр. Але як вчинити, якщо ви маєте тимчасово залишити країну, а зберегти виплати все ж хочеться? В першу чергу ви маєте повідомити про свій виїзд в центр зайнятості. Якщо ви вже маєте доступ до персонального онлайн-кабінету джоб-центр, зробити це можна онлайн. Якщо ж ні, доведеться відвідати центр зайнятості фізично. Як тільки вам нададуть згоду, тоді ви можете залишати країну із впевненістю, що виплати буде збережено. Але збережуть їх лише в тому випадку, якщо ви їдете з країни на обмежений термін. Отже, якщо ви залишите Німеччину на термін до 3 тижнів, ви зможете отримати повні виплати протягом усього періоду, включаючи вихідні і святкові дні. Але якщо ви будете відсутні від 3 до 6 тижнів, джоб-центр нарахує виплати лише за 21 день вашої відсутності. Інші дні оплачуватись не будуть. У будь-якому випадку після повернення ви маєте відвідати джоб-центр, щоб повідомити про свою присутність. А якщо ви підпишетесь на канал першої візи та поставите дзвіночок, тоді вже ми повідомлятимемо вам про вихід нових відео на нашому каналі. Поки ви це робите, ми продовжуємо з важливого попередження. Якщо ж ви плануєте залишити Німеччину на 1,5 місяця і більше, вважайте, що ваше досьє в джоб-центр закрито. По-перше, вам не нараховуватимуть виплати з першого ж дня вашої відсутності. По-друге, після повернення вам доведеться реєструватися в центрі знову, хоча якийсь час досьє в центрі ще зберігатиметься. Зловживати системою і називати інші дати повернення, щоб отримати виплати, не радимо. Хоча б тому, що при повторній реєстрації в джоб-центр обман швидко виявлять. Більше того, держава може оголосити вас злочинцем, а там справа може закінчитися як мінімум штрафом. Отже, якщо ви хочете тимчасово виїхати з Німеччини і зберегти виплати від центру зайнятості, пам'ятайте 3 прості правила. Перше – повідомляйте про виїзд. Друге – називайте приблизний термін повернення. І третє – повідомляйте про повернення. Пам'ятайте, що Німеччина може нараховувати виплати лише за 3 тижні вашої відсутності на рік. А ви отримуєте якісь виплати за кордоном? Розкажіть у коментарях. І ще напишіть, про що б хотіли, щоб ми розповіли у наступних відео. Ставте вподобайку цьому відео і підписуйтесь, якщо досі цього не зробили. Перша віза про життя та роботу за кордоном.